Допомогти військовим та зробити операції, які рятують життя нашим захисникам. Саме таку мету має проект лікарів з України та Філадельфії. Через повномасштабну війну, як військовослужбовці, так і мирне населення отримують важкі поранення від обстрілів окупантів. Аби врятувати їх життя, лікарі двох країн об'єднали свої знання та зусилля. Допомогу надають навіть наймолодшим українцям. Основна ціль проекту – це допомога нашим хлопцям, які її потребують, а наразі таких багато. І враховуючи, що дуже багато мінно-вибухових поранень з великими дефектами м'яких тканин, тому хлопці, ці пацієнти потребують заміщення дефекту м'яких тканин, знову ж таки, лише за допомогою мікрохірургів, так як вони виконують ці оперативні втручання по заміщенню з використанням вільних шкірних, інколи шкірно-м'язевих, а інколи шкірно-м'язевих з залученням кістки. Так, цього тижня в обласній дитячій лікарні медики провели надскладну операцію 9-річному пацієнтові з розщіленою твердого та м'якого м'яза. Залучати м'які тканини з іншої ділянки тіла. Для того, щоб це зробити, потрібно мікрохірургів, щоб підшити вільний клапоть шкірно-фасіальний в дефект розщілини м'якого піднебіння. Від народження у пацієнта є важка генетична патологія, через яку хлопчик не міг нормально харчуватись, розмовляти та навіть дихати. Раніше йому вже проводили 4 оперативні втручання, проте, на жаль, безуспішно. Сумісно з нашими колегами з Філадельфії. Взагалі проєкт включає в себе більше допомогу військовим, але ми за своїх діток завжди пам'ятаємо, і випала така нагода сумісно з ними виконати досить такі складні оперативні втручання, а саме ті, яких потрібно було залучати мікрохірургів. Тому це дітки з післяопіковими контрактурами важкими, які не зверталися, не лікувалися, і досить такі запущені випадки, де обов'язково була присутність мікрохірургів. Також дитинка з незарощенням піднебінням, яка неодноразово лікована в інших лікарнях України, проте не дуже успішно. За надскладну справу та головну мету – подарувати хлопчикові шанс на здорове та повноцінне життя – взялась команда американських хірургів, які спільно з місцевими провели надскладну операцію, яка тривала близько 6 годин. Ми вже тривалий час співпрацюємо, багато зроблено спільних проєктів, і дана операція, вона також у рамках співпраці між нами і ними для допомоги цьому пацієнту. Це важкий пацієнт, який вже оперований був неодноразово в різних лікарнях. Залучені сьогоднішні спеціалісти зробили надскладну операцію. Це пересадка шкірного клаптя на судинній ніжці в місце дефекту. На даний момент ми маємо проблему із незарощенням твердого піднебіння, яке є вродженою патологією. Це перше оперативне втручання такої складності в Україні. Складність полягала у тому, аби пересадити ділянку шкіри з руки на місце дефекту, а саме піднебіння. Наскільки нам відомо, то на рахунок заміщення такого великого дефекту м'якого піднебіння з залученням вільного шкірного клаптя – ні. Завдяки такій співпраці лікарі вже не вперше надають допомогу у надскладних випадках. Оксана Джексон вже вшосте оперує в обласній дитячій лікарні. Це вже мій 6-й візит в Україну. Моя спеціальність – це краніофаціальна пластична хірургія. І тут у Мукачеві я проводжу операцію разом з місцевими спеціалістами. Для дитинки з краніофаціальними вадами ця дитина має серйозні вади у ротовій порожнині. Разом з цією потужною командою проводимо локальну операцію. Також метою цієї подорожі до України є оперування ваших захисників. Тепер на хлопчика очікує період реабілітації та таке довгоочікуване одужання. А лікарі часу не гаять і вже готуються до чергових таких важливих операцій для військовослужбовців. Проводитимуть їх у Закарпатській лікарні імені Андрія Новака.